У складському приміщенні на вулиці Об'їзній 11 лютого виникла пожежа. Полум'я швидко поширювалось, загрожуючи перекинутись на сусідні складські, виробничі приміщення та газову заправку, яка знаходиться поряд. Але рятувальникам вдалося взяти ситуацію під контроль. На місце пожежі було направлено 3 підрозділи Тернопільського гарнізону, котрі за 6 хвилин прибули безпосередньо на пожежу. Врятовано сусідні будівлі, матеріальні цінності в складських приміщеннях, а також не допущено поширення полум'я на газову заправку, котра знаходилась поруч на відстані 30 метрів. Я вважаю, що особовий склад з поставленою задачею справи на оцінку відмінно. Вогнем знищено старі автомобільні сидіння, частково металеві конструкції складського приміщення та пошкоджено виробничі матеріали для обшивки автомобілів. Загиблих і потерпілих на місці події не виявлено, йдеться на сайті Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області.